Набережна Става у Тернополі в парку Шевченка досі перекрита. Її реконструкцію планують завершити до 1 серпня. Активно оновлюють місце, де традиційно люди освячують воду. Крім того, до 26 липня заплановано завершити реконструкцію сходинок та підпірної стінки у парку Шевченка. Але залежить знову ж таки від того, наскільки оперативно казначейство проведе фінансування. В разі, якщо не встигнемо до 26 липня, то в будь-якому випадку до святкування Дня міста і підпірна стінка, і сходи повинні бути завершені. З 12 липня вже працює відремонтований фонтан «Каскад». Триває реконструкція водограїв у парку Топільче та на бульварі Данила Галицького. Їх планують відкрити урочисто напередодні Дня міста. У парку Топільче у липні місті повинні розпочатися роботи по облаштуванню пішохідних доріжок, які з'єднують вулицю Живова з масивом Дружба. До Дня міста Тернопіль суттєво зміниться. Міський голова переконаний, що усі роботи до серпневих свят комунальники мають завершити.